Згідно з базовим проєктом обласного бюджету, загальний обсяг видаткової частини разом з дотаціями та субвенціями з державної казни складає понад 3 мільярди 200 мільйонів гривень. Аби забезпечити всі видатки, необхідно потрудитися над наповненням дохідної частини. Це досить напружено, але реально, зазначає головний фінансист краю Сергій Пенюшкевич. Він є збалансований як по доходах, по видатках і забезпечує 100% фінансування наших обласних комунальних закладів. В першу чергу забезпечена заробітна плата працівникам наших бюджетних установ, повністю забезпечені, що стосується цілому по області, це соціальні субвенції, допомога сім'ям з дітьми, допомога, субсидії, ну і всі інші соціальні видатки, які передбачені. Після заслуховування доповіді про проєкт бюджету полилося чимало зауважень та пропозицій. Найгарячіша дискусія розгорілася щодо придбання в комунальну власність майнового комплексу табору відпочинку «Лісова казка», аби на його базі створити обласний дитячий оздоровчий заклад. Доцільно чи ні? Це є приміщення досить великої площаді, плюс додатково до 4 гектарів землі. Вартість на сьогоднішній день даного приміщення складає 1 мільйон гривень. Виїжджали депутати перед цим, робили огляд, достатньо хороша база. Виникла дискусія на комісії, купувати чи потребують значних витрат для проведення капітального ремонту. Але сьогодні в нас в області немає такого обласного закладу, де б ми могли оздоровити дітей, де б ми могли провести не тільки лічне оздоровлення, але створити всі умови для постійно, цілорічної реабілітації дітей. Тому прийнято рішення більшістю, що виділити мільйон, придбати дане приміщення, а потім відповідно до проектно-кошторисної документації виділяти кошти з обласного бюджету на його ремонт. Загалом депутати бюджетної комісії працювали 2,5 години і досить палко, уточнюючи той чи інший пункт. І все ж присутні підтримали винесення на пленарне засідання запропонований проект бюджету. Це нормально, тому що сьогодні я переконала, що не депутати від влади, не депутати від опозиції не хочуть чогось поганого, що відбулося в області. В будь-якій дискусії приходиться до істини, і вона завжди є позитивна для громади. Одразу після засідання бюджетної комісії зібралися члени президії обласної ради. Вони узагальнили пропозиції та зауваження всіх комісій та затвердили порядок денний пленарного засідання. Кожен з них розуміє, що сьогодні прийняття бюджету по захищеним статтям – це заробітна плата вчителів, медиків, це соціальних працівників, це закупівля продуктів харчування для медичних закладів, для освітніх закладів, для будинків престарілих, це проведення тендерів на закупівлю ліків. І я думаю, що ні один з депутатів не буде працювати проти своїх людей, щоб не прийняти бюджет. Остаточно головний фінансовий документ краю на поточний рік депутати обласної ради мають ухвалити 14 лютого на пленарному засіданні.